А тим часом нам представляють забіг на 3000 метрів серед чоловіків, юніорів. Україну з бігу на 3000 метрів тут у Луцьку представлятиме Артем Алфімов. Він дуже часто бігає 1500 метрів. Андрей Русу, Румунія, Ставрос Сава, Кіпр. Ешето Ворко представляє Ізраїль, і за Білорусь біжить Сергій Позина. Висота 2,14 метрів у нас уже в секторі для стрибків у висоту. Ні, 2,16 – особистий рекорд. Я говорю поки що про висоту, тому що 3000 метрів лише почали, але ми можемо поговорити, оскільки там 2,14. 2,16 – особистий рекорд у Романа Кузьмінова, і 2.15 стрибав він цього року в приміщенні у Мінську. Якраз, коли я говорила, він став третім, а не Досеков, який тут виступає також. Він переміг, у нього особистий рекорд 2.20 вже серйозніший і вищий. На чемпіонат Європи, як я говорила, 2.12. Тобто, якщо зараз стрибає Кузьмінов 2.14, він вважає, що норматив у нього в кишені, але потрібно ще виступити на юніорському чемпіонаті України і виконати вимоги. А от чоловіки з бігу на 3000 метрів не виступатимуть в гросето. Натомість у них буде дистанція 10 тисяч метрів, яку дівчата бігти не будуть. Рекорд України з бігу на 3000 метрів серед юніорів належить Володимиру Клименку. Знову ще один давній рекорд 84-го року, 8:05:37 він біг. А світовий рекорд, звісно, тут взагалі значно вищий, з 8 хвилин, навіть юніори. Ефіоп Йоміф Кежелча біг 78-19 минулого року в Парижі, а європейський рекорд належить Арі Паунону з Фінляндії 7:43:20. Але ще 1977 року Кьольн. Роман Кузьмінов 2:14. Дивимося, перша спроба. Ні, на жаль, з першої спроби він не долає цю висоту. Чекатимемо далі і вболіватимемо. У нас вже готуються юніорки до метання диска. Там також буде досить цікаво. А Андрій Русу лідирує у нас поки що на 3000 метрів. Говорила я про діамантову лігу в Шанхаї, от зараз я скажу, як виступили наші спортсмени. Андрій Проценко став третім, ще ми його вітаємо, 2.27, досі в нього було 2.26, тобто найкращий результат сезону в нього тут. Переміг Мутаз Есабаршим з катеру 2.33. Також у нас бігла там Ольга Земляк, зараз подивимося також її результати. І Оля також стала третьою, чудово, 50.89 на початку сезону. Ну, а перемогла там Шон Міллер Уїбо з Багам, олімпійська чемпіонка. 2.14, Роман Кузьмінов, друга спроба, готується виконувати. Ні, ця спроба не вдала, не зміг він вилетіти, на жаль. Залишається лідеру забігу на 3000 метрів, подолати 4 кола. А лідирує представник Румунії Андрій Русу. Бачите ви, що Русу з Румунії у нас лідирує 3000 метрів, Андрій Русу. А є то обща камера, що вона виступає. О, отак.
Так, Русу, звичайно, тут такий розрив. А дав суперникам ще іншим складно наздогнати буде. І нагадаємо, що у жіночому забігу на 3000 метрів Доротея виграла Бещев, те, що не досекав 2.14, також не долає. Ще одна спроба залишається у спортсменів в секторі для стрибків у висоту. Андрій Русу продовжує лідирувати. Алфімов біжить поки що четвертим. Три кола залишається подолати спортсменам. Алфімов тримається четвертим, але дуже-дуже близько до білоруса, а Сергія Пузини, і цілком можливо, що все-таки він вийде на третю позицію. Ми, звичайно, цього дуже хочемо. Так, от якраз зараз Алфімов випереджає. Але у нас тут так третя спроба Романа Кузьмінова. Дітки зараз маленькі підтримують Україну, якраз на стадіоні вигукують. Ні, на жаль, Роман Кузьмінов не долає цю висоту, але у нього є 2.10 метри. І не забуваємо, що це лише початок сезону, ще не досекав, зараз виконує свою спробу і подивимося, що ж там у нас таки буде, тому що не досекав, а 2.10 Недосеков, так, він взяв з першої спроби, як і Кузьмінов, але 2.05 Кузьмінов подолав з другої. Так, тим часом Алфімов нарощує перевагу над білорусом, він іде третім. А Недосеков також не долає 2.14. На цьому змагання у секторі для стрибків у висоту припинені з результатом 2.10 метрів. Два спортсмени почали з 2.05, коли всі вже закінчили, і на 2.10 вони закінчують їх цього разу. Будуть боротися далі за нормативи, звісно, і за виконання вимог, тому що, в принципі, нормативи є. От якраз бачите ви ці результати на своїх екранах. За спробами Недосеков переміг 2.05, вирішили долю переможця. І Юваль Фогель з Ізраїлю, 3.90 м, також за спробами він був кращий, ніж Сорін Йонеско. Бачите, зараз Андрій Русу, лідер збігу на 3000 метрів. Заключне коло Андрій Русу має подолати, збігу на 3000 метрів. У нас тривають змагання у секторі для стрибків з жердиною. Також зараз ми вже додаємо 3000 метрів і перенесемо вас туди, принаймні розкажемо, що ж там у нас таке відбувається. Алфімов не лише вийшов на третє місце, він так скоротив відставання від другого, хоча не знаю, чи вдасться йому остаточно, так цікаво подивитися. Скорочує до другого місця. Зараз відставання нам ведуть румуна, звісно, він лідер, але я вам розповідаю, що українець Алфімов скорочує відставання від другого місця, і вже він на віражі, виходить на віраж і майже наздогнав суперника. Румун тут, звичайно, недосяжний, але от Алфімов має шанси вийти на друге місце, хоча там боротьба ведеться. Ну, випереджає, чудово, взагалі класний забіг проводить Алфімов, молодець, так, уже думали третє місце, але ні, ніяк. Молодець, ще встиг трішечки політати літачком на фініші. Алфімов, вітаємо Артема Алфімова з другим місцем, ну, а Андрія Русу з перемогою у збігу на 3000 метрів. Рок 8.32.25 Артем Алфімов, 8.33.45 Ешето Ворко з Ізраїлю третім фінішував.